шановний генеральний прокурор, я хочу особисто до вас звернутися з проханням взяти на особистий контроль доставку речових доказів судове засідання по справі 390-32-16К, де я є потерпіла. Речовими доказами є туфлі і запальничка, які забули в моєму дворі обвинувачувати Ковальові Цибульські. Речові докази суддя Терещенко не хоче доставити в суд і всілякими способами намагається переконати мене, як потерпілу, що немає речових доказів. Ну немає речових доказів. Пане генеральний прокуроре, я розумію, що генеральний доказ чи речові докази зберігаються дуже під пильним контролем і охороною. Тому таке поняття, як немає доказів, які долучені до матеріалів справи в досудовому слідстві, останні цифри 1152, це є абсурд. Є недопустимим укриття такого тяжкого злочину, який скоїли рецидивісти Ковальов і Цибульський. Ковальовський 6-й рецидив, Цибульський 4-й рецидив. Побили мене в моєму дворі, забрали 10 тисяч гривень і зараз хочуть на оправдальний вироб. Зараз день за два їм іде в СІЗО, вони сидять. І все це перетворилось на таке шоу, в яке майже неможливо повірити. Я вас дуже прошу, зробіть можливе, все можливе, щоб не допустити цього безпреділа. Вони хочуть їм зробити оправдальний вироб. Мене дуже били. І в мене забрали гроші, які я заробила чесним трудом. 10 тисяч для мене – це великі гроші. І це були гроші на пам'ятник сину, між іншим. І потім мені прийшлося дуже складно ці гроші ставити на місця. В Кіровграді безпреділ. Коваленко, обласний прокурор, я в нього була на прийомах. Він абсолютно на це дивиться з іронією і абсолютно нічого не робить. Я вам дуже дякую. Дякую вам.